Основним завданням семінару був розвиток не тільки фізичних, а й ментальних навичок гравців. Для головного тренера баскетбольного клубу «Запоріжжя» Станіслава Овдієнка важлива психологічна витривалість спортсменів. Вони повинні вміти налаштовуватися на перемогу навіть після кількох невдач. Це добра половина успіху любого спортсмена. Це ментальна сила, це стресоустойчивість, це впевненість. Мы с тренерами обсудили, все согласно закивали, что есть короли тренировок, в которых все получается на тренировках, но, к сожалению, почему-то в играх не так успешно, они куда-то пропадают. И наша задача, как тренеров, максимально раскрыть, максимально помочь раскрыться этому потенциалу, заложенному в игроках. Практичний семінар, який відбувся у стінах спортивного комплексу «Будівельник», зібрав 11 місцевих наставників. Тренери дитячих шкіл мали змогу вдосконалити свою методику та почерпнути щось нове від досвідчених колег. На так званому міні-тренуванні були присутні гравці баскетбольного клубу «Металург» «Запорізька політехніка». Конечно, каждая такая тренировка с какими-то звездами или же с тренерами Суперлиги всегда предоставляет большой опыт и в будущем помогает как в игровом плане, так и в тренировочном. До тренувального процесу долучився американський захисник баскетбольного клубу «Запоріжжя» Дейшон Френсіс. Європейську кар'єру розпочав 2 роки тому в чемпіонаті Ліхтенштейну. Він поділився з нами порадою для молодого покоління баскетболістів. Вам ніколи не досягти результату просто так. Вам треба працювати над цим якомога раніше. Працювати багато, після навчання, до навчання. Знаєте, коли ви молодий, у вас є багато енергії. Вам треба направляти її в роботу, тому що одного дня ви цього не зробите. Це зробить хтось інший. Колегою Станіслава Овдієнка у сезоні 2021-22 став литовець Паулюс Баркус. Він займався тренерською діяльністю в Китаї, Грузії, Литві, тепер приїхав до України та став наставником баскетбольного клубу «Запоріжжя». У нас похожі взгляди на баскетбол. Нельзя сказати, що у нас щось корінним образом відрізняється, тому що все одно останнє слово і якесь прийняття рішення за мною. Много семінарів посетив і був на стажировці в командах Євроліги в Жальгірісі. Очень современный тренер. У ролі тренера на семінарі ми зможемо побачити Паулюса Баркуса наприкінці грудня. Він поділиться своїм досвідом та розкаже про власний підхід до тренувального процесу. Тетяна Пода, Артем Тімченко, телеканал Z.